Родина Євгенії Веліканової незабаром має поповнитися. Нині жінка виховує двох синів. Подружжя готове поділитися батьківською турботою ще з двома дітьми, які живуть в інтернаті. Це рішення було обдуманим, осознаним. Ми до цього прийшли вдвоєм. Щоб підготуватися до спілкування із новими членами родини та швидше налагодити контакти з ними, Євгенія долучилася до тренінгу для усиновителів. Він дає правильно спілкуватися з дітьми, бачити проблеми дітей, починаючи від гіперактивності, закінчуючи тих дітей, у яких є психологічні травми. Протягом 8 годин батькам допомагали виявляти причини складної поведінки прийомних дітей та пропонували вихід із непростих ситуацій. Гіперактивний дитина, він все слухає і розуміє, що ви говорите, а зібрати себе, щоб виконати це, він не може. До порад досвідченої тренерки Лариса Мусієнко дослухається не вперше. В її родині 10 дітей. Трьох із них вона вперше побачила на порталі «Сирітство.НІ». Вони мені, коли кажуть, мама, ти така красива, я тебе так люблю. І я бачу, він це осознано каже. З ними треба по-дитячому, тому що те, що вони пережили, це дуже, дуже страшно. Усього до тренінгу долучилися майже 30 батьків із різних регіонів Дніпропетровщини. Ми тут використовуємо кілька методик і стратегій, які будуть полезні для дитини і для батьків, підтримка. Говоримо про психологічну тактику, яку можна розробити, непосередньо підтримуючи індивідуально кожного дитина. Що може батько зробити вдома самостійно, просто, ефективно. Тренінг для батьків до Дня усиновителя влаштував фонд Ріната Ахметова. Такі зустрічі організовують уже майже 10 років. Тільки фонд Ріната Ахметова висвітлює і юридичні, і психологічні, і тематичні ці запитання. Я дуже благодарна і фонду Ріната Ахметова, і всім, хто причастен к тому, щоб такі тренінги організовувати. Нині програма та портал «Сирітство.НІ» є лідером національного усиновлення. За 10 років, благодаря роботі непосередньо фонду, були запущені і створені інші механізми на уровне всей системы. То есть не только фонд непосредственно помогает потенциальным усыновителям, но и система в целом заработала по-другому. И фонд параллельно с этим изменил отношение к национальному усыновлению в стране в целом. Загалом, завдяки програмі «Сирітство.НІ» фонду Ріната Ахметова батьківську любов пізнали 10 тисяч хлопчиків та дівчаток.